Далі поговоримо про наші кордони, бойові дії і західні кордони. До нас долучається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас. Мої вітання, студія. А пане Андрію, давайте почнемо з ситуації на кордонах, тих, які ближче до агресора. Сумщина і ситуація там, наскільки пожвавлюється активність ворожих ДРГ і що зараз там відбувається? Ну, власне, кордон з країною-агресоркою, країною-терористкою Росією, він непростий. І в першу чергу це через ті дії, які Росія вчиняє щоденно, це обстріли, які Росія наносить і в межах Сумської області, і в межах Чернігівщини, і в межах Харківщини. Ну і, власне, можу відмітити, що більшість обстрілів припадає саме по Сумській області, хоча також велика кількість снарядів лягає і по Харківщині, менше обстрілів по Чернігівщині, але вони також там присутні практично щоденно. І в своїй більшості ворог використовує артилерійське озброєння для нанесення ударів або ж безпілотні літальні апарати. В той же час по напрямку Сумської області це також і активність ворожої авіації, за допомогою якої ворог б'є по українській території, по прикордонню. І, власне, бачимо, що багато обстрілів приходиться саме по населеним пунктам, чим Росія продовжує підтверджувати свій статус країни-терористки, бо фактично тероризує мирне населення. Є і загибель, на жаль, і поранення людей, які проживають в прикордонні. Ну і, власне, це також знищення інфраструктури населених пунктів, знищення будинків мирних людей. По напрямку Сумської області також бачимо, що ворог продовжує ведення своєї диверсійної діяльності, хоч активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп загалом за останній період значно зменшилася. В той же час за останні невеликий проміжок часу дві ворожі диверсійно-розвідувальні групи були виявлені саме по напрямку Сумської області, але загрозу від використання ворогом диверсантів наші воїни добре розуміють, тому і спільно навчаються, і спільно тренуються, і, власне, спільно діють для того, щоб вчасно викрити такі ворожі групи і нанести по ним вогневе ураження, щоб якомога швидше вибити їх з нашої території або нанести максимальне ураження. А Харківщина, на цьому напрямку ворог просто тероризує кабами. А в той момент, коли вони ці каби запускають, якісь є ще новації в діях ворога, зокрема там на сухопутних ділянках кордону, чи це тільки каби? В лінії фронту є такі дві зони активних бойових напрямок населеного пункту Липці, де хотів далі просунутися, але наші воїни мужньо стримують будь-які дії противника, не даючи ні просунутися, натомість навпаки намагаються максимально нанести ураження, щоб вибивати противника з нашої території. Дещо раніше також була, скажімо так, спроба ворога розвинути зону активних бойових дій і по напрямку населеного пункту Сотницький Козачок, але за останній період нам вдалося зробити все можливе для того, щоб вибити ворога на цьому напрямку і не допустити його заходу вглиб території України. І зараз будь-які спроби на цьому напрямку у ворога нічого не вдається, і наші хлопці, застосовуючи різноманітне озброєння, навіть упереджують такі спроби, наносячи ураження по тим групам, які знаходяться на території Росії. А східний напрямок, Донеччина, бійці Державної прикордонної служби там теж несуть службу, беруть участь в активних бойових діях. Що вони розповідають про цей напрямок? Ну, треба розуміти, що прикордонники – це невід'ємна складова сил оборони нашої країни, і прикордонні загони не тільки обороняють кордон з Росією або інші небезпечні напрямки, скажімо так, а в той же час в Державній прикордонній службі сформовані також прикордонні загони бригадного типу, які формувалися для того, щоб використовуватись безпосередньо по лінії фронту.
Це бригада, до прикладу, «Помста», бригада «Гард», бригада «Сталевий кордон». І якщо бригада «Гард» зараз знаходиться на Харківщині, на Вовчанському напрямку і правіше по лінії кордону, то бригада «Помста» зараз перебуває безпосередньо по лінії фронту. Це і Куп'янський, і Лиманський, і Сватівський, і Краматорський напрямки, де виконують завдання підрозділи цієї бригади. І, власне, за останній період в тих смугах оборони, де знаходяться наші підрозділи по лінії фронту, ворог так проявляє активність на Куп'янському напрямку і на Лиманському напрямку, намагаючись просунутися і вибити наших хлопців займаних позицій. Однак йому цього не вдається, застосовуючи різноманітне озброєння. А на даний момент, якщо порівняти там до 24 лютого 2022 року і на тепер, прикордонні підрозділи вже мають більш потужне озброєння, в тому числі і реактивні системи залпового вогню, і, власне, артилерію, а також розвинувся напрямок використання безпілотних літальних апаратів, як розвідувального, так і ударного типу. І сукупно все наявне озброєння хлопці застосовують для того, щоб бити противника і не дозволити йому просунутися. Ще хотіла розпитати за ситуацію з межі з Білоруссю, яка там зараз, і чи якось змінюється дія по той бік кордону з боку білорусів, я маю на увазі, коли до них ото шахеди повертаються додому? Ну, щодо кордону з Білоруссю, ситуація відмінна від кордону з Росією, до прикладу, всі складові сили оборони України контролюють всю протяжність цієї ділянки від Волині до Чернігівщини. І якихось нестандартних ситуацій ми не відмічаємо. Також ми не бачимо, що в безпосередній близькості нашого кордону йде переміщення техніки чи особового складу з підрозділів армії Білорусі. Але загалом цей напрямок, як і раніше, для нас залишається загрозливим. І так буде до того часу, поки Білорусь не вийде з-під сфери впливу Росії. Бо ми пам'ятаємо і напрямки вторгнення, ми бачимо ту риторику, яку продовжує підтримувати Білорусь. Тому маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, тверезо дивитися на ситуацію. І, звісно, що підрозділи розвідки України, а це і розвідка Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби, стежать уважно за тим, що відбувається вглиб території цієї країни, наскільки ситуація може змінюватися, наскільки вона може бути загрозливою для нас, щоб ми вчасно реагували на ці виклики. Однак додам, що, до прикладу, зараз на території Білорусі Росія не має свого такого угрупування, яке б могло становити нам загрозу. Ще раніше, зокрема, в минулому році Росія тримала певну кількість своїх підрозділів на території Білорусі, переважно це на полігонах, які проходили навчання, підготовку, але поступово вони виводилися на територію Росії, а в рамках ротації нових Росія не заводила. Знову ж таки, якщо щось змінюватиметься, маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, і тому продовжуємо укріплювати наші оборонні можливості безпосередньо по лінії кордону. Це облаштування в інженерному відношенні. Ну і, власне, в прикордонні загалом це фортифікації, які допомогли нашим хлопцям повноцінно відбивати будь-які атаки, якщо такі відбуватимуться. А про бойові бригади ще хотіла розпитати. От три їх зараз, так, в ДПСУ. Чи як працює рекрутинг і чи збільшилась кількість охочих долучитися до бригад після того, як це стало можливо зробити без ТЦК, а напряму до бригади? Ну, зараз так, є зміни, і наші бойові бригади, а також окремі прикордонні підрозділи напряму можуть мобілізувати до себе охочих долучитися до лав Державної прикордонної служби. Це можна зробити, зокрема, і по мобілізації, це можна зробити і на контрактній основі.
І звісно, що наші підрозділи комплектування постійно ведуть роботу роз'яснення умов вступу до лав Державної прикордонної служби, умов проходження служби, переваги, соціальний захист. Бачимо, що так люди відгукуються на те, щоб йти в тому числі в підрозділи Державної прикордонної служби, як в бойові бригади, так і в інші органи охорони кордону, аби разом з тими, хто вже в рядах прикордонного відомства, бити ворога. Ну і власне, знову ж таки, наша мета — це вихід повноцінно на наші міжнародно визнані кордони, перемогти ворога, і ця робота продовжується. Стосовно рекрутингу, а яких фахівців зараз найбільше потребують бригади, і хто найбільше, ну, можливо, там йдуть ті фахівці з тими навичками, які зараз, в яких зараз потреби немає, цей штат зайнятий? Ну, зрозумієте, що війна — штука складна, і власне ми постійно потребуємо людей в різні підрозділи і за різними напрямками. Це можуть бути і водії, це можуть бути і тилові підрозділи, але це, звісно, і артилеристи, оскільки цей напрямок зараз тільки продовжує нарощуватися в лавах Державної прикордонної служби. Це і оператори БПЛА різного типу, це, звісно, і бійці піхотних підрозділів. Тому весь перелік, умовно, тих посад, тих людей, яких ми бажали бачити в рядах Державної прикордонної служби, вони публікуються на наших всіх можливих інформаційних ресурсах, в тому числі залучаються рекрутингові агентства для співпраці щодо поширення тих посад, на які людина може призватися. І, звісно, закликаю кожного ознайомлюватися і долучатися до підрозділів Державної прикордонної служби. Будемо раді бачити за всіма напрямками. Це, звісно, також і зв'язок, без якого на фронті неможливо проводити ефективну роботу. А які особливості навчання у бригадах Державної прикордонної служби? На чому там роблять акцент? Ну, ті, хто йдуть до лав Державної прикордонної служби, обов'язково проходять підготовку в наших центрах, де надається можливість пройти підготовку. Це визначений час в місяць. В подальшому людина йде вже безпосередньо в підрозділ, і там з нею фахівці продовжують і далі надавати всю необхідну підготовку вже безпосередньо за напрямком тим, за яким людина прийшла до прикордонних підрозділів. А стосовно ухилянтів, теж не можу не запитати, а як вони еволюціонують у цих своїх спробах незаконного перетину державного кордону, які у них залишаються найулюбленіші? Ну, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються, і щодня ми затримуємо порушників. Але в той же час можу відмітити, що за останні кілька місяців ми бачимо таку чітку тенденцію до зменшення кількості охочих незаконно перетнути кордон. Хоч кількість їхніх залишається там десятки щодня, але фактично, якщо порівняти такий піковий період, це був липень місяць, то і серпень, і вересень, і жовтень — виключно тенденція до зменшення. Однак, якщо порівнювати і те, що відбувається зараз, і те, що відбувалося раніше, знову ж таки, більшість спроб незаконно перетнути кордон залишаються поза межами пунктів пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону. Найбільш активні напрямки — це кордон з Румунією та Молдовою. Однак також фіксуються і спроби незаконно перетнути кордон по пунктам пропуску на шляхах, де можна легально перетинати, але там порушники, як правило, намагаються використати або ж підробні документи, або підкупити інспекторів Державної прикордонної служби, або ж сфальшувати умову свого виїзду, видаючи там підстави, які давали право на перетин кордону, що затверджені правилами перетину кордону.
хоча такими вони не є. І звісно, що кожен, хто перетинає кордон, прикордонники, наші інспектори уважно вивчають документи. І можу зазначити, що щодня близько 120-150 осіб отримують відмову в перетині кордону, бо хтось не має достатніх документів, а хтось намагається сфальшувати умову свого перетину. А чим фальшують? Я ото читала про цього многодітного батька Тріні, який навіть не знав, Тріня в нього чи не Тріня. Ну, от, власне, це один з таких напрямків, який обрав для себе чоловік для того, щоб незаконно перетнути кордон. Але бувають випадки, коли чоловіки одружуються з жінками, які мають інвалідність, адже для супроводу своєї дружини чоловік має право на перетин кордону. В той же час, під час більш ретельної перевірки, з'ясовується, що чоловік заплатив кошти такій жінці для того, щоб створити сім'ю, але тільки для того, щоб перетнути кордон. І, власне, тут в діях жінки якраз вбачаються ознаки кримінального правопорушення за незаконне переправлення осіб через кордон, що несе відповідальність згідно з статтею 332 Кримінального кодексу України. Дякую дуже, пане Андрію, за цю розмову. Дякуємо українським прикордонникам за їхню службу. Андрій Демченко був з нами, речник Державної прикордонної служби України. Далі